співають українські пісні. Виступають у ролі відомих українських артистів. Так, в одному з ліцеїв Дніпра проходить благодійний ярмарок. Тут зібралися сотню людей. Це діти, батьки, а також усі охочі. Учениця Поліна ділиться. Тішить гостей не лише своїми виступами, а й ласощами. Частіше за все наш клас випікає щось, або також ми дуже часто розливаємо якісь напої. А от клас Ярослава залучає гостей цікавими фотозонами. Ми зробили фото там з різними елементами з нашого класу або з різними хеллоуінськими більш елементами. Підтримати свого сина, який навчається у 9 класі, прийшов Віталій. Вся сім'я полюбляє такі заходи. Ми завжди беремо участь у таких заходах. Ми ще беремо участь у пласту. І для нас це вже трошки не новий досвід. І ми були дуже раді, що тут також підтримується ця традиція ярмарків. З Віталієм згодна й Тетяна. Вона мати двох ліцеїстів. Каже, із задоволенням допомагала своїм готувати солодощі для цього ярмарку. Такі заходи, вони об'єднують людей, вони допомагають, несуть добро в наші складні часи. Треба трошки відволікатися, допомагати, нести добро. Головна мета ярмарку, розповідає директорка ліцею Наталія Власова, допомога Збройним силам України. Так, як щороку День козацтва співпадає з Днем Збройних сил України, з Днем захисників захисниць України, ми це приурочуємо, цю волонтерську роботу до цієї події. І ось цього року також збираємо на наші Збройні сили України. Директорка також зазначила, ініціатива щорічного ярмарку належить дітям. Торік вони зібрали 40,5 тисяч гривень, а цьогоріч перевершили власний результат. На потреби ЗСУ передали понад 48 тисяч гривень. Даниїл Приходько, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».